Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. На площі біля входу в обласну раду встановили ялинку, прикрашену порожніми пляшками від ліків. Так обласний центр доєднався до всеукраїнської акції «Чорна ялинка», яку сьогодні влаштувала ВІЛ-позитивна спільнота. В Хмельницькому на Майдані Незалежності підтримати акцію прийшли 16 учасників. Про це повідомляє кореспондент Суспільного Андрій Гуменний. В Хмельницькій області терапію отримують 1604 ВІЛ-позитивних людей. Про це Суспільному розповіла виконуючий обов'язки директор обласного відділення благодійної організації «Мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД» Оксана Драч. За її словами, сьогодні було написано листа звернення до голови Хмельницької обласної державної адміністрації, аби не допустити дефіциту препаратів в області і особливо закликати президента розібратися у цій ситуації. Нагадаємо, Міністерство охорони здоров'я не змогло провести планові процедури закупівлі препаратів, необхідних для постійного лікування ВІЛ-позитивних людей. У Хмельницькій області зареєстровано майже 3 тисячі дітей, які знаходяться у групі ризику захворюваності на туберкульоз. Про це розповідає завідуюча дитячим відділенням Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру, головний фтизіатр області Світлана Гайващук. В нас в області на початок цього року було зареєстровано біля 1100 дітей, які знаходились в контакті. Це основна така група ризику – це контакти. 1100 таких дітей в нас зареєстровано. Крім того, біля 1800 дітей – це діти, в яких вперше позитивна проба. Це віраж туберкулінової проби. І саме ці діти повинні бути обстежені, тому що саме в перша зустріч з туберкульозною інфекцією може вилитись в локальний туберкульоз. І всі вони повинні були бути обстежені у фтизіатра, і всі вони повинні були отримати хіміопрофілактичне лікування. Але як ми бачимо після того, як діти хворіють, які діти хворіють, то в багатьох випадках це було упущено і не зроблено. Раніше більшість цих дітей проходили курс хіміотерапії у спеціалізованих дитячих санаторіях. Але вже з наступного року кошти на утримання подібних заходів не виділені ні в одному бюджеті, ні державному, ні місцевих. Про долю хмельницьких санаторіїв та дітей, які там отримували допомогу, дивіться у вечірніх випусках новин. Віфлеємський вогонь сьогодні передаватимуть у Хмельницькому. Розпочнуть цю міжнародну акцію в міській раді, розповідає станична національної скаутської організації України Оксана Панчук. За її словами, цьогоріч вперше в молодіжному центрі відбудеться пластовий захід, присвячений міжнародній щорічній скаутській акції до святкувань Різдва Христового. Щороку у нас Віфлеємський вогонь передається від станиці до станиці, ми розносимо його по всіх церквах, по установах, куди нас запрошують. Фактично це є така акція, яка єднає усіх людей. Хмельницький вже має вогонь, але ми будемо його передавати міському голові о 16-й годині. У 29-й школі, де, власне, діє наш гурток, ми будемо передавати громаді його о 13.15. І плануємо у молодіжному центрі передавати усім містянам о 15.00. Там буде пластовий захід. Ми всіх вас запрошуємо при нагоді. Буде майстерка різдвяна свічка і усі, хто бажає, може прийти з лампадками і взяти Віфлеємський вогонь. Пришиб подарунків сьогодні привезли учні Вовковинецької гімназії обласної ради в Дерожнянському районі, любителі автівок вітчизняного виробника. Це солодощі, канцелярські товари, продукти, одяг та іграшки. Один із організаторів благодійної акції Вадим Біда розповів, автолюбителі звернулися в інтернеті до хмельничан з проханням стати благодійниками для 57 дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт. За його словами, відгукнулося значно більше містян, ніж автолюбителі прогнозували. Директорка навчального закладу Валентина Бовзюк розповіла, автолюбителі не вперше приїздять до вихованців гімназії на свято. Сюжет про відвідини Вовковинецької гімназії обласної ради дивіться в нашому випуску новин о 17-й годині. Головну ялинку Кам'янця-Подільського запалять сьогодні о 16-й годині в парку Героїв Євромайдану. Заступник міського голови Сергій Бабій розповів, на кам'янчан і гостей чекатиме театралізоване дійство, обігране навколо повісті казки німецького письменника Гофмана «Лускунчик і мишачий король», а також розважальна програма і традиційна передача «Місто Вифлеємського вогню миру». Після запалення ялинки герої постановки
запросять присутніх приєднатися до новорічного карнавалу Старим містом. Біля ратуші відбудеться анімаційна програма для дітей і дорослих від об'єднання підліткових клубів. Музичний хаб створює на півночі Хмельниччини рок-музикант і славутий Віктор Закордаєв. Чоловік гуртує навколо себе творчих людей, аби разом втілювати в життя музичні проєкти, влаштовувати в північній зоні Хмельниччини музичні фестивалі, працювати зі світлом та відео, записувати фонограми молодих композиторів і виконавців та просто цікаво проводити дозвілля. Не робити цього – це теж неправильно. Просто треба враховувати те, що ці люди є, вони в більшості своєї... в своїх так називаємих тусовках, тобто спільнотах, які в субкультурах, так? І щоб їх витягнути з їхнього середовища, об'єднати і саме створити для них комфортні умови для розвитку. От. Гітарист створив громадську організацію, кластер творчої індустрії та згодом Центр культурно-мистецьких ініціатив. Для музичного хабу знайшли приміщення в колишньому заводському будинку культури. Тепер споруда належить громаді Славути, і волонтери, яких зацікавила ідея творчої індустрії, роблять в майбутній майстерні ремонт. За гроші з міського бюджету провели опалення, поміняли електропроводку. В підвалі планують влаштувати інженерно-механічні майстерні. Місцевий майстер Олександр Дуда ремонтуватиме, настроюватиме та виготовлятиме електрогітари. У великій залі на першому поверсі, каже Віктор Закордаєв, буде музично-візуальна лабораторія. Нам завжди бракувало місця, де ми можемо, от, як то кажуть, тусуватися. Незалежно від... Ну, що Палац культури – це більш така помпезна, скажімо так, офіційна будівля, де відбуваються основні такі. А от саме такого муравейника, де би молодь себе почувала, ну, вільно, не зажато, щоб там не було, там, я начальник, туди не стань, туди не йди, це не можна брати. Там. Тобто, все це робиться для того, щоб тут просто створити от такі середовище, таке, як вдома. Зі слів Віктора Закордаєва, музичний хаб – місце для мотивованої молоді ставати стартаперами, творити, розвиватися, а також майданчик для молодих музикантів. І сам музикант, і знаю, які труднощі, скажімо так, є в тих чи інших творчих особистостей і взагалі таких креативних людей. Це брак певних знань, ресурсів, фінансів, зв'язків, досвіду, як просувати маркетингу там, так? І тому цей заклад ми хочемо зробити таким майданчиком, таким пілотним проектом. Плюс ми пишемо проекти, вже подали 3 проекти, 2 на обласний конкурс мікрогрантів, музикальна лабораторія там і творча майстерня, і на House of Europe, і на Український культурний фонд. Тобто ми фандрейзингом шукаємо додаткові, звичайно, тому що для міста, кажу, це дуже, дуже накладно. 300 учасниць віком від 6 років з Хмельницької та 3 сусідніх областей змагалися в Кам'янці-Подільському на відкритому чемпіонаті області з художньої гімнастики з назвою «Шлях до Олімпу». Хмельницький тренер Оксана Литкіна розповідає, найбільше нагород здобули кам'янецькі спортсменки, де відділення художньої гімнастики донедавна було єдиним на Хмельниччині. Серед хмельничанок, каже Оксана Литкіна, 3 дівчинки віком від 6 до 11 років стали переможцями у вправах з м'ячем, з обручем та без предмету. Це Даша Любіна, Марта Стріхар і Ніка Трочинська. 4 гімнасток посіли 2 місця, ще 3 стали бронзовими призерками. Наставниця спортсменок розповідає, наймолодша учасниця з команди Даша Любіна, гімнастка 2012 року народження, 2-й рік перемагає на обласному чемпіонаті у вправі з м'ячем та без спортивного предмету. Найстарша учасниця з команди Анна Петлиця 2007 року виступала за програмою першого дорослого розряду в категорії з м'ячем і обручем і стала срібною призеркою. На цьому ми з вами прощаємося і чекатимемо нашої наступної зустрічі о 17-й годині. До побачення!